Ситуація в зоні бойових дій на Донбасі знову загострилася. За добу противник здійснив 22 обстріли по українських позиціях. Про це йдеться у зведеннях зі штабу АТО. Під гради бойовиків потрапили Авдіївка, що неподалік Донецька, і Новоласпа. Це село біля Волновахи. Так, в районі міста Авдіївка бандформування відкрили вогонь по позиціях сил антитерористичної операції з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». А о 21-й годині випустили пакет градів по населеному пункту Новоласпа Волноваського району. Крім того, зі 120-мм міномета незаконні збройні формування двічі обстрілювали наші опорні пункти поблизу Пісків і Опитного, по одному разу в районі Авдіївки і Чермалика та неподалік міста Щастя. Із важкої артилерії злочинці двічі вели вогонь по опозиціях сил АТО біля Авдіївки і по одному разу неподалік Опитного і Чермалика.